Салям алейкум, вітаю вас! Ви на каналі Керам Медіа і це проєкт «Обличчя вільного Криму». Вкотре хочу вам нагадати, що ви підписувались, ставили свої вподобайки і обов'язково коментували. Бо це дуже допомагає в просуванні наших матеріалів на просторах Ютубу. Сьогодні в мене цікава гістя. Я насправді дуже люблю жінок. А сьогодні жінка, яка насправді мене і надихає, це проєкт-менеджерка Кримського інституту стратегічних досліджень Ельміра Аблілімова Чайкос. Салям алейкум. Алейкум салям. Ви завжди десь їздите по роботі, я по роботі. І от нарешті ми в цей прохолодний київський день зустрілись з вами. Тож дуже вам вдячна за те, що ви прийшли до нас. Я дякую, що ви запросили мене. Для мене це велика честь. Дякую. І дійсно дякую за такі компліментарні висловлювання в мій адрес. Дякую, Ночі. Це абсолютно правда. Я не бачу сенсу насправді приховувати свої якісь емоції стосовно якоїсь людини. Ви дуже жіноча. Для мене так було завжди. І я знаю вас достатньо давно. Ще з часів, коли Ахтем Ага був ув'язнений, я спостерігала за вами і думала, як в такій тендітній жінці може бути стільки сил, стільки мудрості, стільки відваги, і одночасно ви завжди така жінка-жінка. Вектор вашої діяльності, він достатньо чіткий. Це збереження культурної спадщини. Чи можете ви поділитись історією, яка стала оцим переломним моментом, і що спонукало вас займатися і присвятити всю себе от своїй оцій діяльності? Знаєте, Надія, напевно, для всіх кримських татар наша історія – це щось таке сакральне. Бо я не знаю ні одної кримськотатарської родини, яка б не вивчала, не цікавилась би нашої кримськотатарської історії. А культурна спадщина, вона пов'язана з історією, правильно? Вона є таким маркером, який поєднує історичний контент, поєднує нас і поєднує нас саме з цією територією. Ось тому для мене завжди тема історії Криму, вона була дуже цікавою. І в нашій домашній бібліотеці дуже-дуже багато різної літератури стосовно цього. Але, як, напевно, вам невідомо, я певний проміжок свого професійного життя займалася зовсім іншими питаннями. Я займалася економікою на регіональному рівні такому і досить успішно, на мій погляд, бо моя остання посада була заступник голови Бахчисарайської районної державної адміністрації. Ось, хоча питання історико-культурних і взаємодії з музейними установами – це було в фокусі моїх повноважень, дійсно. Таким переломним моментом стала дійсно моя робота в заповіднику, в Бахчисарайському історико-культурному заповіднику в якості директора. І ви знаєте, я пам'ятаю, що я 13 років попрацювала в економіці, 13 років. І дійсно є чим пишатися. Але я пам'ятаю, що я прийшла додому до своєї мами і сказала їй: мама, я помилилася з фахом, з професією. Бо, напевно, мені треба було йти займатися музеями. Бо це для мене виявилось чимось дуже-дуже важливим. Особливо для нас, для кримських татар, для збереження самих себе, для збереження нашої ідентичності. І от, напевно, ця робота і стала таким от переломним моментом. Коли ми вимушено опинилися в Києві, чому вимушено? Тому що Ахтема звільнили, ну, навіть не звільнили, визволили, як він от сам бере таку термінологію. Бо звільнений він буде, і я буду тоді, коли ми будемо спокійно вже повертатися додому. Я для себе зрозуміла, що я маю щось робити, щоб моє існування і той час, який Всевишній дає мені бути тут, в Києві, не було порожнім. Воно було корисним не тільки для мене, але й для моєї нації, для нашого народу. І якраз це все співпало з
тою руйнівною реставрацією, да, так званою реставрацією, реконструкцією, будівельними роботами, які проводились на території Бахчисарайського ханського палацу. І саме ця діяльність, вона і стала головною, якою присвятила майже все своє життя в Києві. Так цікаво, от ви кажете, я прийшла додому до мами і сказала, напевно, я помилилась з фахом. А як ви це відчули? От ви ходили по музеях, в принципі, ваша робота і була трошки пов'язана з цим. Але мені дуже цікаво, як людина відчуває своє місце. Розумієте, ну, можливо, це трішки так пафосно буде звучати, але це іскреннє, це правда дуже-дуже щиро. Ну, якщо так взяти, людина живе десь в середньому 70-80 років. І якщо ми беремо так існування народів, як цілісної такої, да, складової, то людське життя – це нібито як якийсь міг, розумієте, дуже короткий. Там точка, стер і нема тебе. А що залишається після нас? Після нас залишаються спогади, після нас залишається історія, після нас залишаються пам'ятки. І ви знаєте, коли я ходила по Ханському палацу, ходила по іншим об'єктам, якими опікується Бахчисарайський історико-культурний заповідник, а це більш ніж 180 об'єктів культури, історії, археології і таке інше, бо він дуже такий різноплановий, да, об'єкти всі. І зрозуміла, що це саме те, що я, напевно, мала робити. Це якісь такі внутрішні відчуття, що ти на своєму місці, розумієте? Так, може там десь ти постійно порівнюєш себе, чи настільки ти фахова, чи не настільки ти фахова. Але робота директора – це в більшості 90% це робота менеджера. Правильно сформувати команду, правильно поставити цілі, дуже чітко розуміти, куди ми йдемо, і розуміти всю таку міждисциплінарність цієї роботи, бо заповідник – це не тільки про зберігання і про виставкову діяльність, музеї – це не тільки про зберігання і виставкову діяльність, це і про освіту, це і про популяризацію, це і про науку в першу чергу, напевно. Так. Чому під час війни особливо важливо говорити про культурну спадщину і дбати про неї? Бо зараз дуже багато спекуляцій навколо цієї теми, що наче не на часі, тощо. От розкажіть, чому це важливо? Мені здається, сьогодні вже, особливо після повномасштабної агресії, після лютого 22-го року, відчуття того, що це не важливо, вже ми пройшли той етап. Мені здається, відчуття того, що це було неважливо, було от в перші роки окупації, саме з 14-го року до 22-го, коли там ми, особливо наша організація Кримський інститут стратегічних досліджень, де декілька інших організацій, громадських організацій, наголошували на тому, що документування порушень протикультурних цінностей надзвичайно важливо, особливо для Крима. Хоча зараз я і розумію, що не тільки для Криму, і для Сходу України це надзвичайно важливо, бо ми втрачаємо об'єкти, які, особливо по археологічній спадщині, які не вивчені на сьогоднішній день. Тобто ми навіть не розуміємо, що ми втрачаємо, а це може бути унікальніші об'єкти. І для Крима, це, і особисто для мене, це те, що показує саме наміри Російської Федерації щодо культурного стирання, взагалі фактору кримськотатарського в Криму. Бо якщо ми беремо таку історичну ретроспективу, дивіться, там 1783 рік, да, це останній рік, коли кримські татари були хозяєвами на своїй землі. Так, рік першої анексії Криму. Да. Потім майже чорне століття, коли з домінуючої нації, з хозяїв, кримські татари стали економічно, соціально, релігійно такою угнетенною нацією в Криму. Нас стало мало, тому що була велика міграція.
і вона була спотворена умовами, в першу чергу, які створила Російська імперія на територію Криму. Так? Потім 17-й рік, коли ми втратили велику кількість унікальних людей нашої інтелігенції. Нуманча Лібіджі-хан, да? Всі трагедію цю дуже знають. І нарешті епогей, 44-й рік, депортація. Після цього пішли топонімічні чистки, після цього пішло переписування історії, хоча Росія це робила і раніше трішечки, да? Російська імперія, я кажу, маю на увазі. Всі пам'ятки, матеріальні пам'ятки, які свідчили про наше існування на території Криму, Радянський Союз або руйнував, або використовував в інших цілях. Тобто все, що було пов'язане з нашою історією, воно було зруйновано. І залишається тільки один об'єкт, який показує, що ми тут були. Що ми були тут, що ми мали тут свою державність. А якщо ми мали тут свою державність, тобто ми існували певний час на цій території. І сьогодні, вже після другої окупації вже сучасної, да, Російської імперії, вона що робить? Вона руйнує єдиний об'єкт, який свідчить про наше існування на цій території. Тобто це не про культурне старання. Так, і це історична пам'ятка, яка насправді старіша за Ластівкине гніздо, оце яке всюди пхають, ніби це надбання якесь культурне. Розумієте, тут ще трішки момент такий, бо десь, скажімо так, ми ж сьогодні стикаємось не тільки з мілітарною агресією Російської Федерації, ми стикаємося з інформаційною агресією, гуманітарною агресією. І це ж було не тільки от саме з 14-го року, це довгі роки, століття майже, можна сказати, що Росія робила по відношенню до кримських татар. Тобто історія, яка переписувалася повністю, да, наративи, які внідрялися і на сьогодні навіть існують в українському суспільстві щодо історії України і Крима навіть, коли звільнення від панування, як вони казали, да, татаро-монгольська іга, от я дуже не люблю це словосполучення, сприймалося як фактором взагалі існування української нації. Да? І тоді, от якщо ми беремо таку тезу, то це означає, що українське козацтво та кримські татари і кримський ханат були антагоністами один до одного. Якщо сприймається Росія як визволитель, да, українських земель від кримських татар і турків, тоді дійсно цей міф, що кримські татари вороги, воно дуже чітко закріплюється, да, у сприйнятті взагалі і в історичному також ретроспективі. Тому дійсно цього ще досить багато, і мені здається, ми маємо на це теж звертати увагу, коли кажемо і про деколонізацію, і про деокупацію. На вашу думку, які ми уроки не засвоїли з минулого, чому ми знову і знову боремося за свою ідентичність, і чому виборюємо оце право бути собою? Це дуже складне питання. Дуже складне питання. Я навіть, напевно, не знаю такої правильної відповіді на неї. Але знаєте, Надія Ханум, що мені спало на думку от стосовно вашого попереднього питання. Я приїхала нещодавно з Стокгольма, там була дуже цікава конференція, яка пов'язана саме з культурною спадщиною, з музеями і музеями під час війни. Тобто нашим шведським колегам дуже цікавий досвід України, і вони так наперед вже дивляться, вони розуміють, що ситуація з безпекою в мірі дуже змінилася, і вони планують свою нову концепцію безпеки. Да? І от в цьому контексті їм дуже цікавий досвід України, українських музеїв і нашої організації, як організація, яка документує порушення протикультурних цінностей. До чого я це? До речі, в шведських архівах є певні документи, які стосуються Кримського ханату. Є переписка між Кримським ханатом та шведськими королями
щодо створення мілітарного альянсу проти Російської імперії. І ця переписка була в 17 сторіччі. Вам вдалося це побачити? Я не бачила, на жаль, бо це треба певний доступ для того, щоб бачити їх. Але ми говорили про це із директоркою архівів, із директоркою Національного музею Швеції з мілітарної історії. І в них навіть збережений один прапор, є кримсько-татарський, це просто унікальні речі, справді. Але я не про це, а про те, що в Швеції в архівах зберігається оригінал Конституції Піліпа Орліка, де пунктом 3 він визначає дуже класним, мені здається, словом, яка має бути співпраця між козацтвом та Кримським ханством. Він визначає цю співпрацю словом братерство. Мені здається, ми маємо повернутися до цього слова. Бо навмисно Російська імперія, потім Радянський Союз, потім сьогодні вже Російська Федерація, вона робила все для того, щоб цей клин вбити, да? От в те братерство, яке було. Серед братів теж буває різне. Але якщо ми розуміємо, що ми брати, тоді навіть при різних обставинах ми чітко розуміємо, хто ми один одному, що ми можемо покластися на один одного. І мені здається, сьогоднішня війна – це якраз таки повернення історії. От нещодавно я там читала дуже цікаве інтерв'ю одного з засновників українського пена щодо сьогоднішньої війни. Він називає сьогоднішній етап поверненням історії. Тобто дуже важливим етапом у формуванні української нації, в тому числі і кримсько-татарської, коли ти розумієш, що ти не можеш навіть планувати на майбутнє, ти не можеш планувати на 20, як ми, наприклад, жили до 2014 року. Ми чітко планували своє майбутнє, що ми будемо робити там рік, 2, 3, 5. Зараз ми живемо нібито в лабіринті, що ти не знаєш, що буде за поворотом, що буде завтра з тобою. А це і є процес повернення історії. Тобто, коли ти не знаєш, що буде, але історія вже існує, і ти вже є частиною цієї історії. Мені здається, просто бути сьогодні громадянином України, частинкою політичної української нації, оце на сьогоднішній день повернення нашої ідентичності в тому числі. От, можливо, так. Нещодавно ви закінчили проект «Дзинджир», Так. «Ланки пам'яті», і він був створений в тому числі і для вистроєння цього діалогу між кримськими татарами і українцями. Чи вдалося вам розгледіти якісь проростки після цього проєкту? Можливо, були якісь інсайди, якийсь діалог між вами і українським суспільством? І що ми ще маємо зробити в ідеологічному плані? Ви знаєте, проєкт «Дзинджир» для мене був таким проєктом натхнення. Бо документування культурних втрат – це дуже важка тема. Коли ти кожен день стикаєшся з тим, що так, ще один музей зруйнований, якась дуже цікава, унікальна річ для України з музейного фонду України там втрачена назавжди, або зруйнований якийсь археологічний об'єкт, який не був досі досліджений, ти втрачаєш якусь там базу. Тому дійсно, історія з Ханським палацем – це взагалі трагедія для кримських татар. От цей культурно-мистецький проєкт для мене був таким натхненням, який надавав, дуже забирав багато сил, але й надавав дуже багато. І ви знаєте, от один з інсайтів. Ми командою, у нас там було 3 великих такі частини. Одна частина виставкова, друга частина там освітня частина, третя частина аудіовізуальний контент щодо там зруйнування міфів стосовно Криму і кримських татар. Але один із інсайтів, що надзвичайно цікаве для українців. Ми не робили якихось спеціальних таких запрошень на наші заходи, але люди приходили. Кожен захід, який ми проводили в той чи іншій локації, для мене був завжди хвилювання. Я боялася, що люди не прийдуть. Бо іноді це був робочий тиждень, іноді це вихідний, коли люди хочуть відпочивати.
але люди приходили. І коли я бачила ці ліца, коли я бачила питання, ну, це справді показує, що є запрос від українського суспільства щодо пізнання один одного. Ми вивозили нашу виставку, ну, частинку невеличку, з роботами Дмитра Даценка, з картинами, які він написав в рамках нашого проєкту в Івано-Франківське. Я бачила, наскільки франківська аудиторія сприймає це. Зараз у нас є, наприклад, запрошення від Львову. І я сподіваюся, що у січні ми повеземо нашу виставку у Львів. Вже домовились з Львівською художньою галереєю. І Тарас Степанович Возняк, він надасть нам свої галереї для нашої виставки. Я сподіваюся, дуже хотілося провести якусь дискусію щодо Криму, тому що, мені здається, це буде цікаво. І розказати їм не тільки про історичний якийсь аспект, не тільки про культурологічний, але й про політичний. Бо так чи інакше питання створення кримсько-татарської національної автономії – це питання часу. І рано чи пізно Україна буде стояти перед цим рішенням. Краще, щоб було це раніше, дійсно, бо це і є вихід, да, з цієї ситуації, щоб більше ніколи Крим не був анексований, окупований і так далі. Але мені здається, це якраз те, що потрібно, і запрос такий є. От найбільший інсайт для мене – це те, що запрос на це є. Україна і українці цікавляться нами. Їм надзвичайно цікаво це пізнати. І знаєте, така, ну, можна сказати, анекдотична така історія. Майже на кожному заході у нас питали про роль жінок в Кримському ханстві. Були такі, знаєте, дуже делікатне питання щодо гарему, скільки жінок було у хана там, і таке інше. Ми з Гульнарою Абдулаєвою теж так розмірковували. І я запропонувала, кажу: Гульнар, ну стільки питань, давай, може, ми проведемо таку дискусію відкриту щодо гарему, кримського гарему, да, скажімо так, про роль жінок. Тема досить делікатна, да, пікантна, я б навіть так сказала. Ми готувалися до неї, зібрали такі, знаєте, найбільш поширені міфи, бо сприйняття кримського гарему завжди асоціюється, кримський гарем в українському суспільстві асоціюється з фільмом «Великолепний век», да, Мохташем Юз'їл, із постаттю Роксолани. Да? Хоча кримський гарем і османський гарем – це абсолютно різні речі. І коли ми провели цю дискусію, розказали їм, показали наш ролик, і, ви знаєте, до мене підійшла одна з наших глядачок, і вона сказала таку фразу: ви знаєте, я до цього заходу чомусь думала, що жінки в харемі були, ну, насильно трималися, да, що вони були дуже нещасні. А зараз я зрозуміла, що вони, напевно, були навіть захищені, ніж я. Це утрірована досить така думка, і вона суб'єктивна, тут можна посперечатись, дійсно, але я для себе так, знаєте, подумала про те, що якщо хоча б одна людина після нашого заходу, після нашого проєкту змінила свою думку або той стереотип, да, який був нав'язаний всі ці роки, це означає, що ми робимо правильну річ. Ну от, ось так. Насправді я є свідком того, що «Зинджир» – це настільки масштабний проєкт. Я була майже на всіх ваших лекціях. Там була лекція і про мову, і про іслам в Україні. І я бачила, скільки людей туди приходило, і наскільки багато в них було зацікавленості кримськими татарами і нашою культурною спадщиною в тому числі. Чи буде якесь продовження? Є ідея поїздити з цим проєктом і з цією виставкою регіонами України. Є запрошення від наших іноземних партнерів, бо коли я була учасницею парламентського цього виміру саміту Кримської платформи, розмовляла з нашими колегами з Чехії, вони казали про те, що треба все ж таки мало інформації щодо Криму і кримських татар. От саме через призму кримських татар пояснювати, чому треба
визволяти Крим. І я думаю, що зараз ми якраз на етапі такому формування наших планів на майбутній рік. І я думаю, що так, цей проєкт буде продовжений. Виставку, яку ми створили, є ж унікальність в тому, що це не просто про кримськотатарську кераміку. Це не просто про роботи нашого, я сподіваюся, що Рустем Скібін не образиться, якщо я повторю свої слова нашого кримськотатарського Леонардо да Вінчі, да? Бо його грані, дійсно, грані таланту Рустема Скібіна, їх настільки багато, і він заслуговує на таке, мені здається, звання. Це не просто виставка його робіт, це про наше сприйняття, світосприйняття. Це про наше сприйняття Криму, а через Крим наше сприйняття світу. І коли ми запустили в день відкриття цієї виставки, у нас був звук, були запахи, були предмети, було світло. І ви знаєте, буквально за 10 хвилиночок до офіційного відкриття я стояла на галереях Національного музею, і у мене таке враження було, нібито я знаходжусь в Криму, бо ці всі голоси, які я чула від кожної картини, вони нібито опиняють тебе саме там. І ти знаходишся в місті, де ти можеш набиратися сил. Це дійсно було волшебство, якась магія, ви знаєте. Для мене теж. Я там була десь, напевно, півгодинки, але це було настільки круто продумано, оцей момент з ароматами, бо мене насправді тільки аромати, мені здається, можуть повернути в якийсь час з минулого. Я розповідала якусь історію про те, що в метро я почула запах Судаку. Це місто, де я народилась. І я не могла його пояснити. І я не могла сказати, що там саме. Там точно був кіпаріс, ця солона вода. І я точно б не знайшла цю людину. Але вона мене перекинула на берег того моря, в Судаку, і це було неймовірно. А оця виставка, пам'ятаєте, там туршо, оце як робив. Я ніби в себе вдома побувала. Ми намагалися не просто розказати про кожний предмет, але й показати його використання, як можна було його використовувати. Але, знаєте, це ж про цінності такі ж самі, базові, коли ти через прості предмети показуєш, які в тебе цінності, які в тебе принципи. А це виставка про мирне життя, про те, як ми б хотіли жити. Жити родинами, жити з сусідами. Тобто, так, вона дуже така глибока, дуже глибока. Ви є експерткою в Кримському інституту стратегічних досліджень. Власне, все почалось з Криму, да? І якраз таки ваш інститут, він моніторить ці злочини. А зараз, коли йде війна, ви трохи розширили, я так розумію, що сюди входять і інші окуповані наразі території України. Скажіть, що вони роблять з нашим культурним надбанням? Ви абсолютно праві. Ми починали з Криму, з території, тимчасово окупованої території Криму. І той досвід, який ми отримали, як робити моніторинг, як знаходити інформацію, у нас є своя індивідуальна, скажімо так, методика документування таких культурних втрат. Ми її після лютого 22-го року поширили на інші, на жаль, окуповані території. Це окремі райони Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. І зараз команда Кримського інституту, і я пишаюся дійсно бути частиною цієї прекрасної фахової команди. Це дуже різнопланові експерти. Це доктора історичних наук, кандидати історичних наук, кандидати юридичних наук. Тобто фахова, академічна спільнота. Це археологи, історики, пам'яткоохоронці, юристи в сфері такої, знаєте, міжнародного гуманітарного права, саме в сфері захисту об'єктів культурної спадщини. І таке соєдінення, дуже таких різних з одного боку, а з іншого боку сфер, які допомагають ідентифікувати ці порушення проти культурних цінностей, воно є таким, мені здається, найбільшою перевагою нашої команди, нашої
роботи. Щодо того, що вони роблять, на сьогоднішній день, якщо ми кажемо про знов окуповані території, то це дійсно це або часткова, або повна руйнація об'єктів культурної спадщини та культурних інституцій. Ну, всім відомі ці музей Сковороди, якого більше не існує, і так далі. Є використання музейних цілей, музейних культурних інституцій або об'єктів культурної спадщини в військових цілях. Особливо це характерно для археологічних пам'яток, бо кургани, якими так багата Донеччина, Луганщина, Херсонщина, Запоріжжя, це такі, знаєте, як висотні об'єкти, да, кургани. І їх окупаційна влада використовує як висотні такі об'єкти, які дуже пристосовуються для мілітарних цілях, як фортифікаційні споруди, висотні об'єкти, з яких все ми бачимо. Да? І дійсно вони там будують траншеї, вони будують там фортифікаційні свої спорудження, що прямо заборонено міжнародним правом, але от такі факти існують. Ми втрачаємо наші музейні цінності. Деякі з них ми втратили майже, можна сказати, назавжди. Там є і грабіж, да, відкритий такий, але там є і попадання, коли от в результаті ракетних обстрілів ми втрачаємо об'єкти культурної спадщини, культурної цінності. Але якщо ми кажемо, повертаємось до Криму, там, на жаль, порушення трішки інші. Ми бачимо разом з привласненням, да, об'єктів культурної спадщини і культурних інституцій, коли вже майже там 500 000 музейних предметів знаходиться в так званому государственному реєстрі музейних предметів Російської Федерації. Тобто це пряме таке привласнення, да, наших культурних цінностей. Вони проводять там археологічні розкопки, і в тому числі підводні археологічні дослідження. І як наслідок цього, да, Україна на сьогоднішній день совершенно не знає ситуацію з цими артефактами, які знаходяться під час таких археологічних досліджень. Ми не знаємо ні їх розташування, ні їх локалізацію, ми не знаємо їх атрибуцію, що там було знайдено і таке інше. Росія проводить переміщення музейних предметів з території Криму на територію Російської Федерації під різними соусами. Да? І найбільш яркий такий приклад, коли з Херсону, ви пам'ятаєте, все про це говорили, з Херсонського краєзнавчого та художнього музею певні предмети були переміщені на територію Криму. Я бачила там картину. Так, це теж порушення. Ну і нарешті те, що ми називаємо втратою автентичності, ну яскравий приклад – це Бахчисарайський палац, я так трішки вже говорила про нього, коли з пам'ятки архітектури на сьогоднішній день палац перетворюється просто в новоділ. Новоділ – це об'єкт, який не зберігає історичної, наукової частини, це об'єкт, який тільки візуально свою функцію зберігає, розумієте? От як виглядав, наприклад, Ханський палац в той час. Да? Але ми навіть з цим не можемо погодитись, бо це відіння країни-загарбника. Як вони б хотіли, як виглядав Ханський палац в той час. Бо Ханський палац має таке дуже велике значення для нас, для кримських татар. Це не просто пам'ятка, це політичний, релігійний, культурний центр, да, такий стрижень нашої ідентичності, якщо ми беремо до уваги, що в нас майже більше нічого немає. От, до речі, черепиця, яку вони ніби застелили. Куди вони діли оцю стару? Це ж теж рахується нашим культурною нашою спадщиною, правда? Ну, ви знаєте, як елемент так. І дійсно, якщо проводяться такі реставраційні роботи, головне правило максимально зберегти автентичність, подлинність пам'ятки, да? Максимально зберегти. Використовувати ті будівельні матеріали та ті будівельні технології, які були притаманні саме часу будівництва цієї пам'ятки. А в даному випадку вони просто зібрали всю цю стару черепицю і зробили кровлю сучасну, з сучасних будівельних матеріалів,
з якоїсь там заводської черепиці, яку привезли з Іспанії, і яка нібито така застаріла, розумієте? А ця стара, згідно тої інформації, яку я маю, вона десь спочатку там зберігалася на складах, а потім була навіть така інформація, що її стали розпродавати. Бо ви ще маєте пам'ятати, Надія Ханум, коли от особливо там 12, 13, 14 роки в Криму об'єкти, які будувалися, там пов'язані з туризмом, вони намагалися відтворити атмосферу, да, і відтворити архітектуру саме Кримського ханства. Особливо це було пов'язано з Бахчисараї там, і в інших курортних містечках, пам'ятаєте? І підприємці навіть намагалися купити таку стару черепицю, щоб показати, як це було. Да? Це нібито така атрактивність наших міст, да, була. А тут на об'єкті історичного значення вони знімають стару черепицю і замінюють її на нову. Ну це просто нонсенс, чого взагалі не мало бути. Чи бачите ви якісь шляхи протидії цьому? От на вашу думку, чи колись ми зможемо повернути якісь свої культурні надбання? От, наприклад, як це сталося з скіфським золотом? Я дуже сподіваюся, але це самотужки кримські татари не зможуть зробити. Це має бути певна державна програма, певна державна підтримка. Бо, розумієте, от коли ми кажемо, в будь-якій країні є предмети, які мають фундаментальне значення для титульної нації. От, наприклад, да, в Америці, в Сполучених Штатах, це їх перша конституція, да, от вона є такою фундаментальною для формування Сполучених Штатів Америки, да, таке інше. От що у кримських татар, які предмети є, які б мали от таке фундаментальне значення? На жаль, у нас таких предметів немає, Надія Ханум. Бо те, що ми маємо, навіть в фондах музейних Криму, вони в першу чергу пов'язані з етнографією. Але вони не пов'язані з державотворенням нашим, бо все втрачено. От я якраз і хотіла сказати. Нам потрібно започаткувати певну програму, пошукову в першу чергу. Де, в яких музеях там, я не знаю, України, за кордоном, шукати такі предмети, шукати по аукціонах, шукати по антикварних крамницях і збирати їх по крупицях. Ну, це колосальні кошти, це дуже дорого. Але мені здається, якщо ми хочемо зберегтися як нація, нам потрібно це робити. Нам потрібно відкривати окрему лінію з нашими дослідженнями. До речі, я, наприклад, сьогодні прочитала дуже цікаву новину про те, що фонд Пінчука започаткували разом з Тімоті Снайдером, з Плохієм і з іншими провідними українськими та закордонними істориками дослідження щодо історії України. Угу. Це круто. Але чи є в цих дослідженнях Крим? Цікаво. Цікаво. Я вважаю, що нам теж треба започаткувати таку програму. Бо наша історія, вона спотворена до нельзя. Ми навіть, мені здається, саме не дуже розуміємо, хто ми є і нащадками кого ми є. Бо якщо ми беремо, знаєте, от мені здається, в історії час має велике значення, і для того, щоб ти зрозумів, хто є головний в історичній перспективі, треба просто спитати, хто кому платив данину. Так? І якщо ми зрозуміємо, що Кримському ханству платили данину хто і які країни в історичній перспективі, ми просто зрозуміємо велич цієї держави. А ми просто не розуміємо, нащадками кого ми є. От мені здається, от це надзвичайно важливо, нам треба з цим працювати, але ми не зможемо це робити самотужки. У нас немає такого ресурсу, у нас немає коштів на все це. І зробити це без України, без підтримки там, наших міжнародних партнерів, ми про це, на жаль, не зможемо. Але це треба робити.
От ви зараз сказали про Сполучені Штати Америки, і не те, що в кримських татар немає. Та? Ми просто чітко маємо і самі зрозуміти, і дати світу зрозуміти, що в нас це вкрали, це просто знищили. А ви працювали в Бахчисарайському ханському палаці. Чи може для культурологині, взагалі для людини кримської татарки, щось прекрасніше, ніж доторкнутися до всього цього? Ви ходили там, мріяли, якось пов'язували з цим майбутнє. Ви самі казали, що коли ми жили в Криму, ми планували на рік, на 2, на 3. От коли ви зараз бачите, що відбувається з нашою культурною спадщиною, нашим ханським палацом, що відчуваєте? Ну, це дуже трагічна історія для нас. Мені дуже больно. Але знаєте, про що я думаю? У Гумільова є така теорія зародження, розвитку і занепаду нації. Я не думаю, що сьогоднішній історичний період – це історія про наш занепад. Бо якщо Всевишній так зробив, що після всіх цих трагічних подій, починаючи з 1700, з 18 століття, коли Російська імперія вперше окупувала нашу територію і забрала в нас нашу державність, ми досі живі, і ми досі знаємо, хто ми є, то в нас має бути майбутнє. І у мене є така мрія в ханському палаці, про який ви згадували, є гаремний дворик. А в гаремному дворику є фонтан. Біля фонтана росте райське яблуко, яке цвіте розовим цвітом весною. І це так красиво. Особливо, коли вітер, а ханський палац в балки такої, там вітер дуже рідко буває, але іноді такий хуліган буває в гаремному дворику. І він попадає в це дерево, і цей розовий цвіт, він починає падати, ніби сніг. Розумієте? Це от моя мрія побачити це знову. І я чомусь думаю, що це обов'язково буде. Ми, як птиця Фенікс, ми можемо десь, дійсно, така нація, кожен етап нас вбивали, да? Але все одно ця нація народжувала своїх героїв. І зараз у нас такі герої є, да? Які сьогодні показують, хто такі кримські татари, які в нас цінності, за що ми боремось. Наріман Джелял, Ахтем Чийгоз і велика кількість людей, які, на жаль, сьогодні є заручниками Кремля, але вони є нашим обличчям сьогодні, обличчям кримських татар для всього демократичного світу. Тому я думаю, що це не занепад, це ще один історичний етап, після якого ми маємо повернути себе своє. Зараз би я хотіла з вами поговорити трохи вже не як з експерткою, а більше як, напевно, з жінкою. Ви згадали Ахтема Чийгоза. Це ваш чоловік, народний депутат України, людина абсолютно з чіткими такими принципами. Коли сталася окупація Криму, Ахтема Чийгоза і Ільмі Умерова затримали. Я точно розумію, що ви тоді відчували, тому що трохи пізніше, можливо, не таку саму біль, але таку, як донька, я відчувала також. Як вам вдавалось взагалі все це витримувати? Бо я знаю, що ви насправді ніяким чином не відходили від, взагалі, ви займались максимально абсолютно всім. Починаючи з комунікації з адвокатів, писати, там, СМІ і так далі. Як ви взагалі це витримували? Який у вас тоді стан був? Надія, це ж дійсно порівнювання, як з чим порівнювати. Бо якщо, наприклад, зараз я можу поставити себе на місці матерей, жон, які чекають своїх мужей, дітей, синовей з фронту, мені здається, це не настільки було важко.
А от наскільки важко зараз жінкам українським, які чекають саме от дітей та мужей своїх з зони бойових дій. Якщо порівнювати навіть з станом сьогоднішніх політв'язнів, да? Лівіза, Челялова та інші, мені здається, це не настільки важко було мені, ніж їм. Тому що я не знаю, що зараз, як себе почуває Лівіза, тому що вона знає, що її чоловік невідомо де. І нам сьогодні навіть невідомо ні стан, ні де він знаходиться, ні в якому місці він, і яка буде далі судьба. Бо сьогоднішня їх судьба залежить від України. Якщо Україна переможе, то ми можемо сказати, що всі наші політв'язні будуть вільні. Тому це як порівнювати. Я, напевно, була б трішки більше скромніше, бо не можу сказати, що це було легко. Справді, це не було легко. Мене тримають наші люди, бо я відчувала чітко, в якийсь період я чомусь відчувала, що я одна. От просто одна в цьому великому світі. Бо Ахтем Чийгоз – це був перша людина після окупації 2014 року, якого затримали і посадили. І це був певний шок для нашої спільноти в тому числі. І от саме в цей період шока, мені здається, люди просто не знали, як себе поводити. І там певний період я відчувала себе дуже одиноко, бо я не відчувала, що хтось мене підтримує, крім там дуже-дуже близьких родичів. Але через певний час я просто бачила людей, які приходили до нас додому. І ви це відчували, правда? Да. Які приходили к нам на суди. Я пам'ятаю, що я збирала передачку чоловіку в магазині, і мені положили в сумку шоколадку. І я кажу, ні, не потрібно. Тобто я не замовляю шоколад, а він каже, ні, це, будь ласка, передайте від нас Ахтем-ага. Да? І це ж справа не в шоколадці, це справа просто в підтримці, так, що ти не один. І от мені здається, все, що сьогодні ми можемо зробити для цих сімей, це просто показувати їм, що вони не одні, що вони в цьому світі є багато людей. І навіть ці листівки, які приходили зі всього світу, да, там, з Канади, з Чехії, звідки тільки не приходили ці листівки, і коли ти читаєш їх і думаєш, Боже мій, тобто твій чоловік, він не знаходиться там, це слово «зря», напевно, це не зовсім те слово. Тобто у нього є місія, да, яку він має виконувати. Різно бувало, і відчай, але я дуже пам'ятаю і назавжди запам'ятаю слова, які мені сказав пан Лінур Услямов в момент такого відчаю, дуже-дуже сильного. Він мені сказав таку фразу: Ельміра, ти знаєш, що 90% людей тонуть прямо у берега. І я кажу, ні, а чому? А він каже, тому що вони втрачають надію. Не втрачай надії. От ці слова я запам'ятала на все своє життя. Завжди треба не втрачати надію. Треба постійно знати, що все в кінці кінців закінчиться хорошо. А якщо зараз не хорошо, це означає, що ти просто не дійшов до кінця. Ви ж насправді тоді теж не знали, що Ахтем-ага буде обміняний, да? Тобто ви все одно не розуміли, теж були в такому підвищеному, можна сказати, стані, що скільки він там буде, що там з ним буде. Бо ми ж знаємо, що стан здоров'я там дуже швидко погіршується. Для мене ви ота жінка, яка настільки віддана любить свого чоловіка. І оця історія, насправді, якщо захочете, можете самі про це розказати. Я так просто окреслю. Да? Не пам'ятаю вже, де я почула це, що вам не давали побачень, але ви все одно кожного дня ходили до нього і стояли там десь під стіною цього СІЗО. Так, дійсно, нам десь перші півроку не давали таких побачень. І я спочатку ходила до цього так званого слідчого комітету, бо там певна процедура, треба написати листа на побачення.
Спочатку там мене ніхто не приймав, потім вони там щось іще вигадували. І я вирішила їх взяти, знаєте, як Чингісхан, да, каже, спочатку там очарує, не виходить, тоді вже йди в атаку. Ось. І я просто, у мене був такий експеримент, і після чого, до речі, я й отримала цей дозвіл на побачення. Я просто офіційно, я прийшла зраночку з цим заявленням, вони наберуть цю заяву до уваги, дійсно, я сиджу і думаю, поки вони не дадуть мені цього побачення, я просто буду сидіти і нікуди не йду. Нехай це буде день, два, три, нічого страшного, я для себе так вирішила. Я сиділа так майже весь день. Тобто вони мимо мене ходили, потім прийшов слідчий і каже, що ви тут сидите? Я кажу, ну, поки ви не дасте мені це побачення, дозвіл, я не буду звідти уходити. І будьте уверені про те, що я тут сиджу, будуть знати всі. І вони подумали, що я так шуткую, напевно, 6-7 година вечора. Я сиджу, мене просять вийти, я кажу, ні, я буду тут ночувати, бо так не можна. Я вже півроку не бачу свого чоловіка, в якому він стані, що він робить і таке інше. І вони дали мені це дозвіл. А так, да, я ходила до СІЗО, мені чомусь, я так думала, що він відчуває все одно мою присутність там. І Ахтем знаходився більше, ніж півроку в одиночній камері. Він людина дуже соціальна. Отак. Дуже соціально. І мені здавалося, що він просто відчуває, що я там. Тому так. Це, я просто робила те, що я, напевно, мала робити в той час. Це не є якийсь подвиг, мені здається, це просто, напевно, я навіть не знаю, виховання. Спасибо родителям, дякую дуже їм. Я не думаю, що хтось з кримських татар, і навіть з українців, не знає Ахтема Чийгоза. Мені здається, його знають всі. В мене є таке спостереження, що Ахтем Чийгоз публічно і в колі своїх близьких людей все ж таки, з одного боку, різні люди, а з іншого боку, є одна риса, яка ніколи не змінюється. Він каже все чітко, прямо, в очі. І, мені здається, правда – це його такий девіз по життю. Він достатньо експресивний, в нього такий сильний дуже характер. Як це бути дружиною такого чоловіка? Нелегко, скажімо так, нелегко. Ми сперечаємось, да, у нас бувають іноді такі спори по деяким питанням, і політичним, і історичним навіть. Ось, і це нелегко, дійсно. Але так, ви знаєте, Ахтем Чийгоз в першу чергу мій друг. Бо дуже надійний друг. І так, я дуже поважаю його цю рису, що він завжди каже правду. У нього є такі життєві принципи, які є надзвичайно важливими для нього. І у мене теж є такі принципи, від яких я не відходжу. Я дуже не люблю фальші, наприклад. Да? В моєму колі немає людей, в яких я відчуваю фальш. І це мій принцип. І у нього теж є такі і політичні принципи, і життєві. І я за це його поважаю. Мені подобається, що він не буде підбирати слова, знаєте, щоб сказати правду. Він скаже так, як він відчуває. І від нього не треба шукати якогось каменя там десь за пазухою. Це, мені здається, риса сильного чоловіка. Навіть я можу комусь не подобатись, правильно? Не тільки навіть я, да? Я теж можу комусь не подобатись. Хтось може по-різному до мене відноситись. Але якщо я обираю людей в своєму близькому колі, для мене дуже важливо, щоб не було фальші. Це надзвичайно важливо для мене, бо я вже в такому віці, що можу, напевно, говорити те, що я думаю, те, що... Все ж таки кримські татари достатньо часто, я скажу свою історію. Я вже і в попередніх інтерв'ю про це казала, що коли ти говориш, в тебе наче є якась відповідальність за всіх. Коли говорю я, це говорю не Наджія Аметова, ні в якому разі не кримськотатарський народ.
Але я дуже боюсь, що я щось таке скажу і когось це образить. І тобто я фільтрую. І от ви кажете, я вже в такому віці, що можу собі дозволити. Мені здається, що зараз молодь думає, що вона в принципі собі може дозволити, неважливо скільки їй років. А як ви оцінюєте молодь кримсько-татарську? Ой, прекрасна молодь. У нас прекрасна молодь, дійсно. І знаєте, є такий блогер, мені здається, Гульсум Тамак. Вона веде таку сторінку свою дуже цікаву про кримсько-татарську молодь, про їх досягнення, про їх освіту. І мені здається, це надзвичайно круто і правильно пишатися нашою молоддю. Ви знаєте, я що хочу сказати? Ми нібито, моє відчуття таке. Це про те, що я в такому віці, що можу сказати. Да? Мені здається, що ми всі разом з нашою молоддю, ми живемо нібито в окопі. От ми окопались, а є мір, світ, він там десь, а ми от в цьому окопі, і ми намагаємось якось говорити про себе, але говоримо про себе самим себе. Нам треба просто піднятися з того окопу. Бо мір кожен день він змінюється. Кожну секунду, кожну хвилинку змінюється. І ми маємо відповідати цим запросам, які є. І сьогодні у молоді, мені здається, дуже важливе завдання. З одного боку, відповідати всім цим трансформаціям, які в глобальному світі проходять, а з іншого боку, не загубитись там і не втратити щось дуже-дуже важливе. Да? Бо, наприклад, я вважаю, що є для нашої нації, яка сьогодні знаходиться в такому трагічному стані. Частина знаходиться в Криму, вони живуть в своїй інформаційній бульбашці. Частина знаходиться на території України в своїй інформаційній бульбашці. Частина взагалі розпорошена по всьому світу. Зберегти таку цілісність нації, розумієте? І вона цілісність, вона формується на певних базових принципах. Да? От ці базові принципи ми не маємо втрачати. Назвіть мені 3 базових принципи, які мають бути в кожного кримського татарина. Пам'ятати, хто ми є. От просто пам'ятати, нащадками кого ми є. Тобто наша така національна ідентичність, мені здається, зберегти її. Другий базовий принцип – освіта. І третій базовий принцип, мені здається, це повага до того, що було зроблено до цього. Особливо повага до наших інституцій, національних інституцій. Меджліс, Курултай і все таке інше. Тобто не нівелювати все те, що було зроблено, а використовувати це для подальшого розвитку. От мені здається так. Можливо, це так дуже спонтанно, хаотично. Начиханом, ви дуже складні питання мені задаєте. 2 моїх останніх запитання. Я вже багато разів і майже кожному своєму гостю задаю одне і те саме питання. Їх декілька. І одне з них – під час депортації кримські татари у вигнанні були якби об'єднані ідеєю. Можна просто вирізати з попередніх інтерв'ю і вставляти сюди мою цю фразу. Об'єднані ідеєю повернутися в Крим. Чи є в нас така ідея зараз? І якщо є, то яка? Якщо ні, то якою має бути? Мені здається, зараз на цьому історичному етапі у нас ідея просто зберегтися, вижити. Фізично. Вижити і зберегти таку цілісність нашу. А ідея має бути завжди. Бо повернутися – це була класна ідея. А потім має бути ідея відродитись. Відродитись і створити той Крим, про який ми мріяли, про який мріяли наші батьки, про який мріяли наші дідусі, бабусі, які розказували нам про цей Крим. Бо я, наприклад, не народилася в Криму, але я знала історії про Крим з розповіді моєї бабусі, яка розказувала, як вона жила в тому маленькому селі Акманаїв на Керченському півострові. І яке воно було чудове. Розумієте? Тому нам треба формувати таку ідею – відродитись.
Яке ваше місце сили в Криму? Хороше питання. Тут Ельміра Ханум розривається між двох місць. Мені здається, це Бахчисарай і Акмане, ні? Да, щось таке. Щось між Бахчисараєм і Акманаєм. Бо Бахчисарай став частиною моєго життя. І я просто руками, ногами, корнями вросла в цю землю і відчуваю себе її частинкою. Але мене виховувала бабуся, і так, і я асоціюю себе саме з Ногаями. І не соромлюсь цього, навіть пишаюся цим. І дійсно, от, Акманай – це невеличке містечко біля Казантіпу на Керченському півострові, мені здається, такий краєвід, знаєте, на Азовське море. Мені здається, це теж таке місто сили. Але я вам казала про гаремний дворик, да? Мені здається, це теж місто сили. І мій дім в Бахчисараї. До речі, дуже гарно. Дуже красивий, да, дуже красивий. Там є за домом є така невеличка зона, моє окреме містечко. Знаєте, у мене в дитинстві не було власної кімнати. Я завжди її з кимось ділила. І я створила собі в своєму домі там таке містечко серед дерев під відкритим небом. Це є моя кімната, скажімо так, з дитинства. Там дуже класно, знаєте. Я своїх друзів з Києва зараз всіх запрошую себе додому. І кажу, слухайте, ви, напевно, пам'ятаєте, яке небо в Криму. Да? Особливо вночі. Там же ти все побачиш, всі зв'язки, всі созвіздя, все там. І от я запрошую своїх друзів, бо з цього міста дуже добре дивитись на це кримське небо. Ельміра Ханум, Чохсаголос, за таку душевну розмову. Мені було надзвичайно приємно говорити з вами, чути ваші думки. Звісно, що мені мало, я б з вами ще поговорила, але в нас немає часу. Я вам дуже вдячна. Я вам бажаю, щоб ви найскоріше приїхали в свій будинок в Бахчисараї, заварили собі каву, пішли в свою кімнату під відкритим небом, випили і нарешті видихнули і сказали: я вдома. Я вдома. Дякую дуже. Чохсаголос.